за внесок у розвиток олімпійського руху. Такою подякою в столиці відзначили Черкаське відділення Національного олімпійського комітету. Про це повідомляє його прес-служба. Сергій Бубка вручив нагороду президенту Федерації триатлону Андрієві Більді. Привітали учасників заходу голова Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту Андрій Кожем'якін і заступник міністра культури, молоді та спорту України Володимир Шумілін.